так уже сталося, що сьогодні 12 липня на Петра і Павла нас якимось чином занесло саме оце сумське Роменського району село, яке називається Гудими. Ну цікаво, що ми не дивилися ні по Вікіпедії, ні по інших джерелах, де воно знаходиться, як воно там виникло, вся історія цього села залишилася у нас поза увагою. Однак при в'їзді в це село відразу така красива табличка, що село народилося в 1659 році. І з цього року воно має історію, про яку ми нічого не знаємо. Ну, однак, відомо те, що воно знаходилося раніше у складі Лохвицького земства. Школи Сластіона будувалися саме в Лохвицькому земстві, і одна із шкіл Сластіона знаходиться саме у цьому селі Гудими. Де вона знаходиться, нам нічого не відомо, тому ми зараз спробуємо знайти. Можна запитаннячко? Так ви ж все одно знаєте, де ця школа Сластіона тут. Отам? Да. Ні, я маю увазі, там школа, оця історична архітектурна будівля, що раніше була тут з Лохвицького земства. П'ятикутні вікна такі от, раз, два, три, п'ятикутні. То не в Андріяшівці, по-моєму. Ні, в Гудимах. В Гудимах? Да. Тоді не знаємо. Ось все, зайдіть в магазин і спитайте, вона місце. Ага, дякую. Ну от, де школа ми узнали. Добрий день! Добрий. А скажіть, де школа Сластіона у вас у селі? Кого? Школа Сластіона. А що це таке? Ага, хорошо. Що будиночок, де п'ятикутні вікна отакі, знаєте? Немає. Немає? Ага, дякую вам. Так оце нам сюди в парк, да, і туди далі школа? Школа, так, там заїзд є, біля того. Газелька стоїть он, да? Так. Да. А то ось так ставлено. Ага. Там стадіон буде вийти. Ага. В школі стадіон там. Дякую. Наша інформація виявилась поминковою. У селі Гудимах не знають, де знаходиться школа Сластіона. І, до речі, там 6 кутів. Я не вмію читати. Ну так, да, там 4 вгорі, 2 внизу, 5, да? 4 вгорі, 2 внизу, 5, да? Напишіть в коментарі. Буде дощ. Скажіть, будь ласка, школа архітектора Сластіона в селі Гудими. Знаєте, де вона? У мене місць ніхто знає. А де школа ще? Я оце казали, тут десь у кущах школа є. Отут по цій вулиці, ось сюди. Садіка називають школа. Отуди, да? Ось отут. Завжди. Отак от? Да. А оце що? Це контора. Контора? Сільська, да, була. Це керівник ваш? Управляючий. Управляючий? Добрий день! А можна запитання одне задати? Школа архітектора Сластіона де знаходиться в Гудимах? Ви не скажете? Повторіть питання. Школа по проєкту архітектора Сластіона. Це 1913-1914 роки. Там шестикутні вікна. Йдіть туди. Так, це сюди направо, так? Да? Так, да, ага. Повертайте. І з лівої сторони красне знання побачите. Дякую. Вам. Дякую вам. От ми і дізналися, де така школа. Цікаво, що там у ній. Цікаво, що там у ній, тій школі, в якому вона стані зараз знаходиться. Ну, оказалося, що не так і важко. Достатньо просто запитати у людини, які вікна де знаходяться. Ну, це точно школа Сластіона, тут 4 кута. Я так розумію, що це теж щось будувалося і на якомусь етапі воно перестало вже будуватися. Тому от, пожалуйста, вона родімая. Стоїть воно, я бачу, прямо отсюда. І, до речі, із Гудим у нас у Заводському проживають, ну, на мій погляд, як мінімум 2 чоловіка, яких я знаю. Один із них вам відомий. Революціонер в місті Заводському,
людина, якій все не так, він намагається щось зробити, покращити, і все турбує міську владу, все йому не так, і оте вони не роблять. На самом деле молодець. Але він сам згодим. Це Юрій Анатолійович Трубніков. Фух, на що це я звучив? Тепер же він знатиме, що він згодим. Юра, ти згодим, пам'ятаєш? Ось дивись, оце, напевно, дієва школа, діюча, вірніше, школа. І в цій школі, ні, от приділим трошки увагу і цій школі. От просто хочеться приділити увагу цій школі. Я не дуже так емоційно розказую про це, ні? От скільки тут, як той, Пушкін, оскільки нам відкриті чудних, готові просвіщення дух. Значить, дивіться уважно. Школа маленька, уютна. От на моє тверде переконання, тут теж хтось навчається. Навіть здається, що тут є хороший господар, тут у цьому селі є хороший. От я не знаю взагалі нікого із цієї школи, не знаю, як вона тут всередині виглядає, але зовні здається, що все чудово. Ну, красота! Боже, як уютно тут. Нічого собі. Ну от і школа Сластіона. От дивіться, вона знаходиться в кущах якось дивно так. Я так розумію, що хтось там живе, того що хрестики отам. Хтось буде жити під хрестиками? У мене немає сумніву, що там живуть люди. Мабуть, це церква. Забиті в нас вікна, але з іншої сторони антена. Скільки змиття і бруду, Люсо, перед вами Божий храм. Це Божий храм. Це велике богохульство, гріх і сором усім нам. Віршики, круто. Добрий день! Добрий! Фух! Ви мене злякали так швидко, бігли. Ми просто знаємо, що це будівля школи архітектора Сластіона і хотіли б отак зовні її познімати. Та, можна? Будь ласка. Да? Будь. А ви живете тут, так? Да? Та живемо. А то есть, ну як, вам дали цю квартиру, ви та, живете? Тут, так, да, давно ж да? Жили. Да? Не тільки ми, а тоді ті поуходили, а ми ще оце. А, так ви це, ну як, це ваше житло і давно, так? Да? Та поки оце живемо. А скажіть, за призначенням це, ну це школа, вона за призначенням не використовувалась ніколи, так? Використовувалась. Ага, давно? Тут вчилися діти. Ага. От, а тоді от жили ж у класах люди. А от там нас не поб'ють, як ми зайдемо, подивимося, поснімаємо? А там ще нема нікого. Воно позаростало. Да? От з цієї сторони отак ідіть, там церква ж. Оте ми вже зняли трошечки, да. А оцю частинку хотіли б глянути. Воно заросло, гляньте. Скажіть, це з двох-трьох комплектна, з кількох комплектна це була школа, ви не скажете? Та, мабуть, чотири, а я не знаю взагалі. Ну, тут вона на дві половини поділена, так? Ні. Отам... Там було два класи, де церква. Так. Ага. А церква та діє вона, чи ні? Клас. Чотири, так? Комнати, так. Чотири комнати, так? Да? Ну, це значить двохкомплектно, так? Да? А скажіть, будь ласка, церква та діє чи ні, щоб подивитися? Та діє. Да? Там ходять люди, моляться, так? Ну, так. Ага, понятно. Ну, ми так зайдемо, так з тої сторони глянемо. Дякую вам, дякую. От цікаво, що тут люди живуть. Це вже будівля. Це вже будівля дерев'яна, прибудована тут. І тут вже якісь дивні такі нагромадження хламу різноманітного. І я навіть не знаю, що якщо подивитися з цієї сторони двері, то належать ще школі оці, вони п'ятикутні, та що ж таке, шестикутні. А з цього боку у нас, навіть не знаю, як це назвати, що це в нас.
Ну, побачили, в якому стані знаходиться ця школа Сластіона. І що найцікавіше, зверніть увагу на такий факт. По-перше, там людей, яких я запитував, вони не знають, що таке школа Сластіона. Можливо, неправильно висловлююся. Необхідно сказати, що це школа, яка побудована за проєктом архітектора Апанаса Сластіона. Можливо, в такому випадку вони зразу кажуть, так отам вона стоїть, йо-моє. Ну, я думаю, що це неправда, вони сумнівають, що вони знають і так. Однак, ви звернули увагу, що ця жіночка, яка також живе у будівлі, яка належить у будівлі Сластіонівської школи, вона також так дуже поверхнево знає. Це двохкомплектна, трьохкомплектна, ну чотирьохкомплектних шкіл не було. Отже, це, як я розумію, це було, якщо 4 класи, значить це була двохкомплектна школа. Можливо, я помиляюся, також не знаю. Тому я не перестану повторювати. Люди, які не знають свого минулого, люди не знають, мають свого майбутнього. Отже, якщо не мають відомості про цю школу, не мають відомості про архітектуру, про село, в якому ти живеш, то яке буде майбутнє в цьому селі? Надо знати, надо любити свою країну, свою родину, своє село, і тоді все в нас буде добре.